Вже більше тижня, як у виставковій залі Музею історії міста бердичівляни мають можливість споглядати унікальну виставку робіт, картин, вишиванок і рушників кращих 11 вишивальниць Бердичева, серед яких дві великі колекції картин Тамари Цаплюк та Лариси Возняк. Хоч у нас достатньо великий виставковий зал, але він наповнений вишивками, але всіх робіт, які може дати Бердичів, ми тут фізично не можемо навіть помістити. Тамарі Цаплюк 77. Тепер на пенсії, за плечима важка праця на заводі «Прогрес». Скільки себе пам'ятає, вишивала. Любов до цієї справи перейняла від мами і тепер без неї не мислить свого життя. Її роботи – справжні витвори мистецтва, вишиті за схемами картин відомих художників. Із останніх поки що робіт – «Русалочка», «Маки», «Ранок у сосновому лісі». Окремо вишиті ікони. Вони найбільш дорогі серцю. Дорожу я іконками. Дорожу ікони в мене. Іконки в мене отець дає освячення, якщо іконку, благословіння на іконку, і вишивається іконка. Ну, дарила я теж іконки. Ця картинка така була дуже гарна в мене, Пантелеймон. Вона повинна бути в кожного в домі. Особливо, де дітки є, він дуже охороняє. Освячено в церкві, і все я подарила теж одному дитяткові. Воно боліло дуже. Я не знаю, чи це Боже благовоління на цю дитину зійшло, і воно вже поправляється, і все добренько. Свої роботи Тамара Іванівна не продає, має кому дарувати. Чимало з них уже розділили між собою і діти, і онуки. Троє діток у мене, шестеро онуків. Вже картини розподілили, де чи я маю бути. Це моє. Ну, дітки теж вміють вишивати, дочки вишивають, і внуки вишивають, і бісером вміють, і художники малюють гарно. Хоч лікарі уже кажуть досить і зір підводить, Тамара Іванівна не випускає голки із рук, адже це заняття і заспокоює, і дарує радість. Дуже тяжко шити, вже не бачу добре, але і очки, і лупа, і фломастери, і все, і дуже хочу шити. Як нічого не роблю, нікуди не треба йти, то я цілий день сиджу і вишиваю до 12, я все одно раніше спати не лягаю. Старі люди, вони вже не можуть спати. Там тих мислів, особливо як новини подивлюся, то вже можеш і цілу ніч не спати. То сиджу та й шию, поки не захочу спати. Це таке, віддихаєш, нерви заспокоює, дуже добре заспокоює ті нерви. Починаєш хрестики читати, починаєш дивитися туди, заглядати, і воно зразу робиться на душі спокійно. Колекція вишитих картин Лариси Возняк нині перейшла у спадок синові В'ячеславу. На жаль, вишивальниця пішла в інші світи. Ці роботи, каже чоловік, свята пам'ять про неньку. Найбільше захоплювала майстриню італійська тематика – природа, жіночі характери. Так і лишилась невишитою одна із її останніх робіт, на якій обличчя жінки. Підтримав її батько в цьому ділі, бо виходилося так, що домашній хлопець на себе взяв батько Возняк Зигмунд Йосифович, який був в Бердичеві відомий футболіст і потім був тренером футбольної команди «Прогрес» багато років. І все хазяйство вже там їсти приготовити, там ще щось таке, то вже це, я прийду, то батько там вже на кухні, а вона сидить і вишиває, один за другим вони пішли, ну вони дружно жили дуже. Коли батько грав на стадіоні футбол, мама була медсестрою, там сиділи, боліли за нього. І так вони все життя пройшли разом. Ну і зараз жінка там трошки вишиває, в неї вчилася. І внук от росте, Кирюша, який теж бабушку бачив, тільки коли був дуже маленький. І вона приходила до нас в гості, бавила його, на руках нянчила. Да, Кирюша? Да. Роботи колег і подруг, учителів 6-ї школи Тамари Карпової і Ганни Лодяти вперше прикрашають стіни виставкової зали музею. Вони по-своєму неповторні й оригінальні. І так само, як і Тамара Цаплюк, ці молоді жінки нитка за ниткою переймали досвід і вміння від своїх матусь, а надихають їх сини. Перші мої роботи було це десь, мабуть, 10 ікон, які я потім 3 подарувала у Вінницьку область, село Кіровку. Зараз в даний час там теж мироточать ікони. І там саме було відкриття храму, і мої роботи батюшка чи отець, чи правильно сказати, забрав її до себе в храм. І з того часу
захоплення пішло як по ниточці, нитка за ниткою. Я почала вишивати, коли була вагітною, чекала одну єдину свою дитину, і мені захотілося взяти нитку до рук. І з тих пір перша моя вишивка була – це подушечка в коляску моїй дитині, моєму хлопчику. Я вишила і шию вже 20 з лишнім років. Мені дуже подобається, і я, мабуть, вдячна своєму хлопчику, що він відкрив для мене цю доріжку. Вчительська робота забирає чимало сил і часу, тож на захоплення лишається, зізнаються вишивальниці, хіба що ніч. А на саму найменшу картинку йде не менше 2 місяців. Менше 2 місяців немає. Так, не виходить. Навіть на маленьку не виходить, немає часу. Немає часу, у нас просто брак часу. Що нам треба, це час. Українська вишивка – це не тільки красиво, вона – оберіг. У ній єдність і зв'язок поколінь. Кожен 3-4 травня відзначаємо День вишиванки. Цьогоріч він символічно співпадає із Міжнародним днем музеїв. Вітаючи директора музею історії міста Павла Скавронського та його колектив, зичимо й на майбутнє цікавих зустрічей, гарних виставок. А помилуватись вишитими роботами земляків бердичівляни зможуть іще до кінця тижня. Відвідувачі в захопленні від таких робіт, які вони тут бачать, і інколи, коли стають в центр зала, то навіть не вірять, що це вишито нитками, а не писано маслом, що це робота вишивальниці, а не художника. Така висока майстерність робіт, які представлені на цій виставці.